Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, у цій порі новини у студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про головні події вівторка дивіться просто зараз. Поверненням 10 ДСНСників Дніпра вдома вітали як героїв. Вони у складі зведеного загону ДСНС України півтора тижні боролись у Греції із масштабними лісовими пожежами. З нещасного випадку на вбивство та самогубство слідчі Дніпра перекваліфікували справу за фактом вибуху в будинку на Шміта, 37. Дніпряни показали себе гідно. Борис Філатов привітав тренерів і спортсменів міста, які виступили на Олімпійських іграх у Токіо. Вони отримали грошові сертифікати на суму майже 1,5 мільйона гривень. Живопис, графіка, скульптури та емаль. У Дніпровському музеї українського живопису відкрили нову виставку. Її присвятили 30-річчю незалежності України. В експозиції понад 200 робіт. І про це та інше більш детально. Дніпропетровські герої – рятувальники. 10 наших ДСНСників півтора тижня боролися у Греції з масштабними лісовими пожежами. Сьогодні вдома з усіма почестями їх зустрічали рідні, друзі та колеги. Потиснув руку рятувальникам і наш В'ячеслав Куліш. Із квітами та хлібом сіллю вітали вдома 10 рятувальників Дніпропетровщини. У складі зведеного загону ДСНСників України вони героїчно боролися в Греції з масштабними лісовими пожежами. Склад прибув після виконання завдання Республіки Греція. Дніпрянка Олена Смирнова з 3-річним сином зустрічає свого чоловіка Олександра. Жінка зізнається, увесь час сильно переживали за нього, але завжди були на зв'язку. Зв'язь була вечером, когда они уже приезжали после релокации, это уже было поздно вечером. Конечно же, целый день мы не знали, как у него дела, переживали. Ждали вечера каждый день, когда приедет. Ну и писал, что у меня все хорошо, что тяжело, но ми справимося. Сам Олександр розповідає, відрядження у Грецію перше за його 8-річну кар'єру пожежника. Там небезпечної роботи вистачало щодня. Це дуже масштабна стихія, я раніше такого не зустрічав. Були села, дуже багато домів згоріло, тобто авто греческих людей. Кожний вечір в готелі був Wi-Fi, не дуже хороший, але списувались, телефонували рідним, близьким. Колега Олександра Антон Коліта із Кам'янського додає, гасити пожежі доводилося здебільш у гірських масивах, а це досить ризиковано і незручно. Дніпру досталось, мені кажеться, саме тяжеле. Ми були на горі, за яку я говорив. Ми були на горі і тяжело було само підйоми. Перше, дуже гарячий воздух. Дуже гаряче. Температура досягала до 40 градусів. Команда рятувальників із Дніпра протягом 10 днів була задіяна на пожежі об'єктів, розташованих у 10 населених пунктів Греції. Це будинки, культові споруди, господарські будівлі, оливкові сади і зерносховища. І зі своїм завданням впоралася на відміну, підкреслює полковник Олег Кушнірук. Щоденно отримали нові населені пункти, нові дільниці, після чого в зворотньому вже на ці дільниці ми ні разу не поверталися. Це підтверджує те, що хлопці виконали якісно свою роботу і не було повторних загорань і затління. Загалом протягом операції українські рятувальники ліквідували окремі осередки пожежі у 19-кілометровій зоні. Врятовані два населених пункти з Сапатару і Метохії, десятки житлових та господарських будівель та навіть притулок для тварин. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, ОПНЮС, телеканал «Відкритий». З нещасного випадку на вбивство та самогубство слідчі Дніпра перекваліфікували кримінальне провадження за фактом вибуху, який стався в будинку на вулиці Шміта, 37. 15 серпня на першому поверсі двоповерхового дому вибухнув газ. Загинули двоє. Однак за результатами судово-медичної експертизи правоохоронці з'ясували, що 55-річний чоловік загинув через колоторізане поранення у груди, а 51-річна жінка померла від гострого отруєння оксидом вуглецю, повідомили в поліції. Раніше слідчі розглядали версію «нещасний випадок». Однією з версій є конфлікт між подружжям, в ході якого жінка нанесла неживе поранення чоловіку, від якого останній помер.
Після чого жінка вирішила покінчити життя самогубством, відкрила газові комфорки, що призвело до вибуху. Слідчі Дніпра перекваліфікували кримінальне провадження з нещасного випадку на умисне вбивство та самогубство. Наразі триває досудове розслідування. Кілограм амфетаміну, пігулки екстазі, згортки з марихуаною, пакети з кокаїном та інші психотропи. Поліціянти вилучили у 20-річного мешканця Дніпра наркотики на суму майже 1,5 мільйона гривень. Злочинець зберігав речовини вдома. Також під час обшуку квартири наркозбувача правоохоронці виявили ваги, пристрій для вживання наркотиків та інші речові докази. Вилучене направили на експертизу. Наразі триває досудове розслідування. У останнього було виявлено та вилучено близько 600 грамів особливо небезпечної психотропної речовини ПВП та 5 заздалегідь пристосованих до збуту шляхом закладки згортків із наркотичним засобом кокаїн. В відомості за вказаним фактом одразу було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань із правовою кваліфікацією за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. На місці останнього було затримано в порядку статті 208 КПК України. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 6 до 10 років. Світлі кабінети, сучасне медобладнання та житло для лікаря. У Миколаївці Криворізького району відкрили нову амбулаторію сімейної медицини, тож відтепер людям не потрібно буде їздити до лікаря до Софіївки чи Дніпра. Мешканці Миколаївки та сусідніх сіл на місці можуть пройти медогляд, зробити кардіограму, здати аналізи. Медзаклад оснащений кардіографом та аналізатором для досліджень крові. Також для працівників купили і службовий транспорт. Лікар є, направлення дають, обслуговування на вищому рівні. Більш зручніше буде тут і удобство краще, і для персоналу, і для жителів. Будуємо інфраструктуру медичну області, будуємо такі якісні сільські амбулаторії. На даний час їх побудовано вже 16. Відкрили таку амбулаторію в Миколаївці, Богданівці, Китайгороді. Підготовка до 1 вересня. У Дніпрі до нового навчального року готують школи. У закладах проводять ремонт. Частина робіт вже завершена. Частина ще триває. У 2021 році міським коштом оновлюють 78 шкіл. У 26 з них ремонтують їдальні та вбиральні. Це майже більше, ніж 210 мільйонів гривень буде витрачено на ці цілі. І до 1 вересня ми плануємо закінчити усі ці ремонти. Це не тільки оздоблювальні роботи, треба відзначити, що це і керовані вентиляційні системи, і сучасна заміна на сучасні інженерні мережі. Тобто це повний комплекс робіт від нуля. Тим часом водіям електротранспорту проводять інструктаж з безпеки дорожнього руху. Перед новим навчальним роком їм вкотре нагадують про пильність на дорогах. Маршрути, вздовж яких є заклади освіти, аналізують на спеціальному мультимедійному проєкторі. В місті Дніпрі 14 трамвайних маршрутів і 21 тролейбусний маршрут, і всі маршрути проходять недалеко від школ. 1 сентября велике кількість дітей, в тому числі і первоклашок, пойдуть в школи, і вони будуть добиратися до своїх школ трамваями, тролейбусами і автобусами. І всі водителі нашого міста, як водителі тролейбусів, автобусів, трамваїв, всі водителі пройдуть інструктаж по поводу перевозки наших діток. Без довідки до школи ЗАСЬ. До 1 вересня всі школярі мають пройти профілактичний огляд і отримати медичні довідки. Без них дитину не допускатимуть до занять. Що це за довідки і навіщо вони потрібні, Дар'я Пшенична знає. Купити зошити, форму та отримати медичні довідки. Серпень – місяць інтенсивної підготовки до школи. Один із пунктів – профілактичний огляд лікаря. Саме за цим разом із матусою і прийшла 8-річна Даринка. Слідуючі 45 секунд у нас Дашенька піднімається і присідає 30 разів. Перша перевірка – проба Руф'є. Вона показує, наскільки здорове у дитини серце.
8, 9, 10. Така проба не тільки визначає, у якій групі на уроці фізкультури займатиметься дитина, але й запобігає виникненню трагічних випадків під час занять. Є такі скриті сердечно-сосудисті захворювання у дітей, які клінічно не проявляються, але іноді случаються катастрофи, які вносять життя дитини на уроки фізкультури. Тому проба РУФІ – це дуже простий, доступний, швидкий метод, який нам дозволяє оцінити фізичну роботоспособність серця дитини. Даринка з РУФІ впоралася. Отже, з вересня на фізкультурі в основній групі. Доктор сказав, що у мене хороший пульс, і я зможу ходити на уроки фізкультури. Це один із моїх любимих предметів. Мама-школярка розповідає, не пропускають жодного профогляду в лікаря. Це не займає багато часу, і, по моєму мненню, це необхідно проходити кожному дитину. Огляд лікаря перед школою обов'язковий. І він не залежить від того, має дитина якісь скарги на здоров'я чи ні. До 1 вересня школярі мають отримати 3 медичні довідки. Форма 081-1-0 – про стан здоров'я дитини та групу занять фізкультурою. 081-2-0 – картка профілактичної роботи щодо запобігання наркотичної чи алкогольної залежності. І форма 063 – картка профілактичних щеплень. Для вступу в перший клас дитина повинна бути оглянута в першу чергу сімейним лікарем або педіатром. Із спеціалістів обов'язково оглядає хірург, ортопед, травматолог, стоматолог та офтальмолог. До 11 років здорова дитина оглядається лише сімейним лікарем. В 11, 14, 15 років виглядається знову ж таки хірургом, стоматологом, офтальмологом. У старших класах до огляду цих спеціалістів долучається ще ендокринолог та гінеколог. Більшість школярів Дніпра вже отримали довідки, кажуть медики. Деякі учні ще відпочивають. Та лікарі радять не зволікати з медоглядом і не залишати його на останній день. Дар'я Пшениша, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Пейзаж, натюрморт, батальний живопис і скульптура. У Дніпровському музеї українського живопису відкрилась виставка до 30-річчя Незалежності України. Понад 200 робіт на 2 поверхах музею особлюють творчість більш ніж 50 провідних художників Дніпропетровщини. Надихнулась ними і наша Вікторія Вахрушина. Друзі, знайомі та небайдужі до мистецтва дніпряни завітали до музею українського живопису на виставку, присвячену 30-річчю Незалежності України. Серед відвідувачів і пані Юлія, каже, у захваті від полотен, а деякі з них навіть повертають у минуле. Мені якось одразу запалюють картини, які нагадують про дитинство. Да? І от ця гамма цвітова, здержана, вона, звісно, дуже нагадувала бабушку. На виставку завітала і Любов Федорівна. Роздивляється роботи своєї доньки та покійного чоловіка. Каже, бачить на картинах красу і самобутність України. Все, що торкається України, це для мене дуже святе. Я відчуваю, що художники, вони відгукнулись на тему виставки своїми більш давніми роботами, написали спеціально нові роботи, так, щоб розкрити зміст, напевно, нашої незалежності, нашого світогляду українського. На виставці представив свої роботи і дніпровський художник Сергій Ісаєв. У 3 його творах, каже митець, певні етапи розвитку українського суспільства. Тут і історія, і казка, і трагедія. Зараз я просто подумав, що на 30-ліття краще поставити якусь тематику, чим тому що хоч пейзаж він вічен, жінська красота теж, ну якісь етапи нашого суспільства, от я їх показую. 4 роботи презентував і художник-баталіст Сергій Чайка. Говорить, на полотнах доба козацтва, адже вона якнайкраще уособлює Україну. Козацтво – це моя улюблена і така, я б сказав, єдиний формат, в якому я працюю. Навіть якщо філософія йде, то я її показую от через такий український формат. Понад 200 робіт від понад 50 митців Дніпропетровщини на 2 поверхах музею. Тут і портрети,
і натюрморти, і батальний живопис, і скульптури. Така виставка, вона, по-перше, показує тих художників, які починали свій творчий шлях ще у пізньорадянський період. Це ті художники, які були дотичні до такого явища, як мистецький андеграунд. Тобто це ті майстри, які виборювали незалежність у мистецькій сфері. Відтак ми сьогодні можемо казати про них, що вони дали вільне незалежне мистецтво вільній країні. Третій рік майже поспіль ми маємо можливість робити творчі проєкти для того, щоб молодь Дніпропетровщини мала можливість спілкуватися, показувати свої роботи. А головне, щоб ми могли презентувати нашу творчу молодь не тільки на Дніпропетровщині, а за її межами. Побачити виставку, присвячену 30-річчю незалежності України, можна на Троїцькій 5А. Виставка працюватиме до 16 жовтня. Вхід вільний. Вікторія Вахрушина, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». Українську збірну урочисто провели на літню паралімпіаду в Токіо. У делегації 143 спортсмени, йдеться в повідомленні Національного комітету спорту інвалідів України. Дніпропетровщину ж представлятимуть 20 спортсменів. Українці розіграють медалі у 15 видах спорту. Паралімпійці нашої області у 7. Зокрема, від області найбільше легкоатлетів, їх 8. Також у складі збірної веслярі, пауерліфтери, стрільці, дзюдоїсти та плавці. Вперше на паралімпіаді буде представлений бадмінтон. Тут честь України відстоюватиме 25-річний дніпрянин Олександр Черков. Паралімпійські ігри цьогоріч у Токіо з 24 серпня до 5 вересня. Однак змагання пройдуть без глядачів. Так вирішили організатори. Причина – зростання кількості хворих на коронавірус. Раніше ж планувалося, що на ігри допустять 5 тисяч вболівальників. Поки одні лише їдуть за медалями, а інші вже повернулися додому і отримують сертифікати вдячності. Очільник Дніпра Борис Філатов вручив дніпровським спортсменам, учасникам Олімпійських ігор у Токіо, грошові сертифікати на загальну суму майже 1,5 мільйона гривень. Спортсмени увагою розчулені. Учасниками літніх Олімпійських ігор у Токіо цьогоріч стали 9 дніпрян, серед них одна бронзова призерка – пригунка Ярослава Магучих. Атлети кажуть, високі результати на змаганнях стимулюють готуватися вже до наступних ігор у Парижі. Спортсмен бачить, що не зря він працює і що це якось поощряється. Звісно, спасибо. До наступної Олімпіади ще куча часу, так що є запас, є потенціал, є куди рости. Є якісь недоліки, помарочки, які можна ще виправити, але це, мабуть, була найідеальніша така Олімпіада. Все в мене склалося і в підготовці, все було добре. І були дуже важкі змагання. Я дуже рада, що я впоралася з цими змаганнями, тому що були проблеми з акліматизацією, були складні погодні умови. Вважаємо, що дніпряне показали себе дуже і дуже достойно, і нас є чим гордитися, і нам є куди йти. І далі міська влада в моєму лиці і міський совет будуть вас підтримувати. Недаром ми завжди декларували, що ми є спортивною столицею. Прапор України із суші, дегустація торта та фейерверк до Дня Незалежності України у сквері Прибережний проведуть сімейний фестиваль здоров'я. Там можна буде обстежитися у медиків та спробувати себе у різних видах спорту. Також взяти участь у флешмобах та майстер-класах, конкурсах і розіграшах. Про відомих гостей свята та інші цікавинки – далі в сюжеті. Найдовший прапор України із суші по-українськи на 15 метрів. У Дніпрі у День Незалежності України збираються встановити новий рекорд. Понад 5 тисяч шматочків суші роздадуть гостям свята. Зможуть вони поласувати і тортом. Ним планують пригостити 3 тисячі дорослих і малих. Це буде найбільша презентація, дегустація одновременного торта в 10 містах України. І ізюмінка цього всього – те, що
На локации в Киеве будет торт готовить Эктор Хименес Браво, который будет одновременно подключен онлайн и к нашей территории фестиваля. Окрім поїсти, ще й побігати та пострибати. На святі буде можливість спробувати себе у понад 10 видах спорту. Шахи, спортивна акробатика, настільний теніс, армспорт, ММА, таеквондо, тхеквондо, бокс, флорбол, сучасне п'ятиборство. Також охочі зможуть створити 6-метрову картину скверу «Прибережний». А для хлопчиків та дівчаток буде дитяча зона із тематичними розвагами, подарунками та майстер-класами. Працюватиме і ярмарок українських виробників, а ще понад 10 унікальних тематичних фотозон та виставки. Хочемо провести небольшой турнір ко Дню Незалежності України. Це буде зрелищне шоу, я дуже рекомендую всім подивитися. Ми приготовили для наших жителей сюрприз. Це буде дневний фейерверк. Що? Не буду розказувати. Пускай всі приходять, наслаждаються мероприятием, поздравляють нашу страну з незалежністю. На фест у Дніпро запросили відомого психолога Дмитра Карпачова. Там можна буде й перевірити своє здоров'я за допомогою сучасної апаратури та експрес-тестів. Можуть підійти пообщатися з нашим спеціалістом, здати аналіз. Це буде капілярна кров з пальчика, отримати свій номер. Соответственно, 10-15 минут погуляют и снова придут в эту же палатку нашу, где мы уже, соответственно, отдельно, зная результат, будем вести с ним беседу. Будуть оглядати і дітей – педіатр та ортопед-травматолог. Загалом збираються обстежити приблизно сотню дітей. Планируємо відповідати на питання, яке тривожить батьків, особливо на стані здоров'я дитини, давати рекомендації по подальшому обслідуванню і, звісно, в подальшому приглашати дитину. Якщо батьки хочуть, вони можуть далі пройти обслідування більш детальне, більш углублене в нашому медичному центрі або поліклініки по місту жительства. Готують фестиваль здоров'я понад 500 людей. Організатори очікують, що на святкування Дня Незалежності України 24 серпня у сквер Прибережний завітають щонайменше 7 тисяч дніпрян та гостей міста. Гулятимуть з 10 ранку до 22 години. Галина Ізмайлова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Тренуються та оздоровлюються. Поблизу Кам'янського вперше відкрили дитячий спортивний табір. У ньому займаються півсотні юних дзюдоїстів, вихованців спортивних шкіл міста. На свіжому повітрі юнаки і дівчата двічі на день вдосконалюють майстерність під керівництвом досвідчених тренерів. Як сонце і вода стали кращими друзями дітлахів – далі в нашому сюжеті. Дванадцятирічний Влад разом із друзями катається на каруселі. Юного дзюдоїста переповнюють емоції. Каже, усе кайфово. Дуже весело. Я дуже радий, що з'явилася така можливість повеселитися з друзями, потренуватися в лагері. А ось Влад вже у кімоно на тренуванні. Виконує китки, вдосконалює технічні елементи. Потім усе це знадобиться на змаганнях, розповідає спортсмен. Сьогодні ми отримали броски, отрабатываю технику и физическую, и потом это, физическую подготовку на тренингах. Больше всего использую прием через спину с локтем. Еще использую потечки. Так проходить звичайне тренування у спортивному дитячому таборі, який базується в селі Курилівка близь Кам'янського. А зам дзюдо дітлахів навчає коуч Станіслав Харченко. Все, работаємо. Збоку починаємо атаку. Ногу вперед не виставляємо. Матвій, швидше назад перешагивай. Раз і вже освободив ногу для підсечки. Тренер ділиться. Влітку потрібно закласти фундамент фізичної підготовки. Задача стоїть за літо – укріпити ребят фізично, тому упор робиться на фізподготовку. Ну і немножко не забуваємо нашу основну роботу – це прийоми і вивчення боротьби дзюдо. Після насиченого тренування необхідно і як слід підтримати сили. На дітлахів чекає смачний обід. Всім приємного апетиту! Такий спортивний дитячий табор поблизу Кам'янського цьогоріч організували вперше завдяки ініціативі міської федерації дзюдо. В цьому році ми відкриваємо перший раз дитячий спортивний лагер. Сподіваємося, що пройде все успішно. Наша ціль – щоб дітки набрали здоров'я перед школою. Я вважаю, що це взагалі замечательне мероприятие, тому що, по-перше, нахождення на воздухе, во-вторых, опять же, повторюсь, це буде підготовка к спортивному сезону. Вони як-то більше організовуються, дисципліна у них після літа дисциплінується більше. У спортивному таборі оздоровлюються та тренуються 50 юних дзюдоїстів, вихованців Кам'янської ДЮСШ номер 4 та ДЮСШ із дзюдо Дніпропетровської облради. Дітки
будут отдыхать в лагере. Находиться они будут здесь с утра и до вечера. Они здесь будуть розлікатися, будуть тренуватися, будуть купатися. Спортивний табір триватиме 5 днів, двічі на день за розкладом тренування. Дзюдо, футбол, волейбол, шахи та багато іншого. А ще водні процедури. Пляж і річка Дніпро поруч. Ура! В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Прихильники велоспорту Кам'янського зібрались на майдані Петра Калнишевського, щоб провести разом велодень. Новачки та досвідчені велосипедисти об'єдналися вже вп'яте. Цього разу проїхали від центру Кам'янського на лівий берег, трохи більше 20 кілометрів. На велодні побували й наші журналісти. Маршрут на велодні незмінний. Стартували велосипедисти о 10-й з майдану Петра Калнишевського. Далі поїхали проспектом Тараса Шевченка до перехрестя з проспектом Маношкіна, а після через весь головний міст в напрямку лівого берега та назад. Задля безпеки велосипедистів мостовий перехід через Дніпро перекрили. Дітвора від 4 до 10 років теж змагалася за результат, долала відстань у 60 метрів на самокатах та велосипедах. Найстарший учасник велозаїзду – 71-річний Юрій Полівець, для якого відстань у 21 кілометр – щоденна норма. Мені це не важко, скажу я вам, тому що у мене там була дача, вже 15 років вона у мене там, і я їжджу з дачі на дачу кожного дня. Життя – це движення. А от наймолодшими учасниками велодня стали двоє дівчат – Уляна та Дар'я. Я тренуюся вдома 2-3 дня в неділю. А ось переможцем велодня став Микита Олійник. Це його вже четвертий заїзд. Крім того, він активно бере участь у всіх спортивних заходах міста. Всі в місті їхали, потім всі хабану. Велодень проходить вже п'ятий рік поспіль за підтримки міського голови Андрія Білоусова, який традиційно бере участь у всіх заїздах. На жаль, деякий час ми не мали змогу проводити це свято в нашому місті з об'єктивних причин, з причин карантину. Але зараз ми знову зможемо проїхати в вулицях нашого рідного міста. Бажаю вам кращого настрою, цікавих вражень. Всіх учасників поділили за віковими категоріями і в кожній нагородили переможців подарунками та грамотами. Також організатори провели розіграш серед учасників, які мали на велосипеді або одязі олімпійську символіку. Мар'яна Лісовська, Володимир Кравченко, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Бажаю вам затишного вечора. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети можна переглянути в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. От якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, бережіть себе, вірте в краще і все буде добре.